Україна знов прощається із героями. 8 січня троє морських піхотинців під час виконання бойового завдання підірвалися на міні під Маріуполем. За офіційною інформацією від штабу АТО, спочатку їх вважали такими, що зникли безвісти. Їхні тіла забрали терористи, а потім 13 січня віддали представникам групи «Евакуація 200». Микола Охріменко, Сергій Сонько і Сергій Трубін служили в 501-му батальйоні 36-ї бригади морської піхоти. Експертиза у Дніпрі підтвердила причину їхньої смерті – мінно-вибухові травми. І вже з нашого міста тіла хлопців повезли до рідних населених пунктів у Сумській, Херсонській області та Кропивницькому. В останньому оголосили жалобний день. Наразі прощання із воїнами в усіх містах вже відбулося. Это тот батальон, который вышел с Крыма, с Керчи, которые до сегодняшнего дня оберегают и охраняют нас от всего того, что происходит там, под Мариуполем. Ребята делали все, что необходимо для того, чтобы совершенствоваться со своей профессией. Они ездили на всевозможные учения из блоком НАТО, в учениях принимали участие ребята, прошли очень хорошую подготовку, они могли себе медицинскую помощь оказать и все остальные вопросы решать, инженерная подготовка и прочее. Сегодня мы только можем этих военнослужащих забрать и отправить на родину, чтобы достойно с честью похоронить и отдать им воинские почести.